Доброго ранку! Вмикай сніданок вихідний. Ми з вами на 1+1 Україна. Разом з улюбленими ведучими. Готуйте разом зі сніданком. Твій початок дня з усім цікавим та актуальним. Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин. Найтепліші ранкові зустрічі. Нехай ранок буде теплим, затишним. Сніданок вихідний. У суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.